У Кропивницькому останній дзвоник пролунав для кадетів військово-спортивного ліцею «Сокіл». Це єдиний у місті навчальний заклад, який готує кадри для вишів військового профілю. Тут, крім традиційних дисциплін, учні проходять базовий армійський вишкіл. Зокрема, вчаться стройовій підготовці, стрільбі та основам рукопашного бою. Як виряджали кадетів у вільне плавання, бачив Володимир Іванченко. Дев'ята ранку. На плацу ліцею «Сокіл» цокотять підбори та бринить українська стройова пісня. Охайний, у парадній формі, зрештою ліцеїстів марширує Владислав. До 9 класу хлопчина навчався у звичайній сільській школі. До ліцею перевівся, бо прагне бути військовим. Каже, різниця в знаннях, які здобув тут, колосальна. В першу чергу я навчився марширувати. Це для мене вау було. По-друге, я зі своїм класом, зі старими членами класу, з новими, їздив на багато змагань, на різні вишкіли. У мене багато фотоданих є, багато пам'яті. Омріяні атестати здобули 28 кадетів. Серед випускників ліцею в тому числі 10 дівчат. Жасмін – одна з них. Говорить, із хлопцями завжди почувала себе на рівних. У стрільбі та гуманітарних дисциплінах могла дати фору кожному. Розчулена, бо ж за роки навчання ліцей став наче рідна домівка. Роки в ліцеї, особливо 10-11 клас, вони незабутні. Ми багато їздили на різні змагання спортивні, зі стрільби, грали в страйкбол. І це дуже круто. Ліцей мене навчив бути більш дисциплінованою та зібраною. Я тепер можу не запізнюватись нікуди і збиратись дуже швидко. Розділити радісну мить із донькою прийшла мама. Пані Ірина говорить, 11 років промайнули ніби день. Ще вчора вела доньку за руку в перший клас, а сьогодні вже проводжає її у доросле життя. Зізнається, материнська тривога як ніколи сильна. Я дуже хвилююсь, звичайно. Хвилююсь за те, як вийде її доля, ким вона стане в майбутньому. Але ми дуже багато працювали з нею, поставили перед собою високу планку. Я думаю, що все в неї вийде. А от пані Наталія за майбутнє випускників не переживає. Жінка – перша класна керівниця кадетів. Каже, що пам'ятає їх ще малими розбишаками. А зараз вони вже самостійні та дисципліновані особистості. Вихованців у вільне плавання відпускає зі спокійним серцем, адже всі вони зрілі не по роках. Ну, головне легких життєвих шляхів, тому що вони зараз не дуже легкі. Щасливої долі і віри в себе. Тому зараз дуже потрібна віра в себе, щоб досягати тих вершин, які ставить перед нами життя. Після урочистого маршу кадети запустили в небо 28 повітряних кульок, як символ кадетського братерства. За традицією ліцею, в добру путь випускників благословив священик. Під оплески рідних і друзів символічний шкільний дзвоник перейшов до рук першачків. Цьогорічний випуск став для ліцею ювілейним – п'ятим. Керівництво закладу впевнене, що випускники здобули якісну підготовку для вступу у вищі військового профілю. Коли вилітають пташенята з рідного гнізда, то це значить і приємне явище, і трошки сумне, бо 11 років в навчальному закладі, вони наші рідні, але значить, життя не стоїть на місці, підростає нове покоління. І ті, хто зараз у 10-9 класах, я сподіваюся, значить, гарно підтримають значить, наших колишніх випускників, і традиції навчального закладу для них будуть також рідними. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».